і страшне, і смішне. Так про свою виставку говорять організатори. Бо велика частина експонатів – трофейна амуніція нібито Другої армії світу. Каски часів Другої світової, радянські рації, допотопні аптечки, а замість провізії – маринована цибуля у трилітрових банках. Цим усім мотлохом рашисти збиралися закупити Україну за 3 дні. Маємо таку цікавинку. Подивіться на їжу, яку на позиціям російським солдатам привозять. Це така розповсюджена ситуація. Також картоплю і буряк привозять. Ну, смішно, як на мене, чесно кажучи. Чи ти їхні накидки, якісь подобі бронежилетів. Це розповсюджена насамперед ситуація, що от так забезпечують російських військових. Дивіться на флягу, вона з Другої світової війни. Відстріляні тубуси, гільзи та окремо уламки рашистських ракет. Волонтери розповідають, починалася колекція буквально з кількох таких експонатів. Але потім з різних гарячих точок і військові, і інші волонтери почали передавати до Одеси знахідки. Так сформувалася велика виставка. Дивіться, наприклад, це з ракети Х-55. І бачите ці уламки, люди пронизуються біллю, спогадами і розказують вражаючі історії, які ми також збираємо, і це історії людей. Саме з такими емоціями виставку відвідав і Олександр з Миколаєва. На початку повномасштабного вторгнення його будинок опинився під ворожими обстрілами. Враження від експонатів дуже глибокі. Плакати хочеться. Просто треба розуміти і пам'ятати. Для цього ми приходимо, і діти ніколи не забували, що може бути, якщо не захищати свої кордони вчасно. І все це на фоні світлин, зроблених впродовж року. На них хронологія незламності українців. Організатори кажуть, головна мета – привернути увагу суспільства до збору коштів для українського війська. І сьогодні їм це вдалося. З Одеси Андрій Анастасов, Ігор Міханошин. Подробиці телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.